Амністію застосовують до тих, хто скоїв злочин, каже тернополянин Володимир. А євромайданівці відстоювали свої права і права українського народу. А в цьому складу злочину немає. Обурені люди і заявою російського політика Володимира Жириновського. Я закликаю всіх спортсменів після заяви Жириновського, щоб наші спортсмени не їхали на російську олімпіаду, тому що вони зганьбили суверенітет Росії, нашої країни. Спортсмени не повинні туди їхати, тому що виступили, щоб вести війська в Україну. Не збираються люди покидати приміщення Тернопільської обласної ради, кажуть, доти, поки влада повністю не виконає вимоги Майдану. Хіба ви думаєте, громада стояла за те, щоб вони нам подарували з Азарова якогось другого? Громада стояла за те, щоб звільнити, зміняти повністю все. Так що я так думаю, що вони того не дочекаються. Буду далі приходити. Щоб били в мирний час, такого світ ще не видів. Подивіться, як в Європі, а ми, українці, на нашій даній Богом землі, щоб так робити, я приїжджаю до сестри одної другої, мені очі, на очах сльози. У штабі національного спротиву не визнають ні закону про амністію, ні судових рішень, які напередодні ухвалив Тернопільський окружний адміністративний суд. Наполягають, що рішення сесії законні, а якщо буде потреба проголосувати за них ще раз, зберуть сесію і проголосують повторно. Безумовно, що ми в юридичній площині будемо працювати над їхнім протестуванням, але ми їх не визнаємо. Тобто, наш як діяли, ми визнали Народну Раду, зараз визнають Народну Раду райони, ми будемо так далі діяти. Є наші вимоги, про які ми говорили, вони не змінилися. Відставка уряду, відставка президента, відповідно, позачергові парламентські і президентські вибори. Такі речі в нас, вони лишилися незмінні.